питання, на Тернопільщині побільшало вільних робочих місць для робітників, а от охочих зайняти пропоновані вакансії недостатньо. Які причини деякої розбалансування на ринку праці регіону? Про це піде мова далі. І поряд зі мною начальник відділу організації сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Валентина Нікуліна. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, сьогодні на звітній прес-конференції керівник Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко заявив, що всім регіонам України характерне розбалансування ринку праці. Яка ситуація з цим питанням на Тернопільщині? В цілому ситуація на ринку праці Тернопільщини є стабільною. Однак, звичайно, є проблеми, про які ми говоримо і про які ми інформуємо. Одна з проблем – це низька мотивація до праці. При наявності вакансій для кваліфікованих фахівців заробітна плата, на жаль, в цих вакансіях є не дуже високою. І наближення нашого регіону до заходу, до закордону, де оплата є праці таких працівників набагато вище, звичайно, виникають в зв'язку з цим проблеми щодо укомплектування даних вакансій. Друга проблема – це є проблема на ринку праці та, що основна кількість безробітних зосереджені в сільській місцевості. А найбільше, це 58% зареєстрованих безробітних – це громадяни сіл. А найбільша кількість вакансій зареєстрованих – це є 70%, це є в місті Тернопіль. І є трошки невідповідність до місця проживання. От питання розбалансування ринку праці характерне для нашого регіону? Я думаю, напевно, рано говорити про розбалансування на ринку праці. В зв'язку з тим, що значну частину осіб, все-таки, які шукають роботу, є можливість працевлаштувати, і значна частина вакансій, які подає роботодавець, службу зайнятості, є можливість на сьогодні укомплектувати, вони укомплектовуються. Яка ситуація з рівнем безробіття за останні роки? Я попрошу режисера дати нам можливість переглянути інфографіку, а ви розкажіть, будь ласка, який наразі рівень безробіття спостерігається, і якщо врахувати останні роки, наприклад, останніх 5 років? Якщо ми будемо аналізувати останні 5 років, то рівень безробіття Тернопільської області, який визначається за методологією Міжнародної організації праці, коливається у межах 11-12%, і він практично ці всі роки є стабільним і одинаковим. Тобто ви говорите про безпосередньо однакову кількість безробітних упродовж останніх 5 років? Ні, це рівень безробіття визначений за організацією міжнародної організації, за формою міжнародної організації праці. Якщо говорити про фіксований рівень безробіття, це ті особи, які перебувають на обліку в службі зайнятості і реєструються в пошуках роботи, то в останні роки дійсно він теж є стабільним. Якщо взяти останній 17-й рік, то на кінець року у нас було трошки менше навіть безробітних, як попередні роки, зареєстрованих офіційно. Скажіть, будь ласка, яка наразі кількість осіб стоїть на обліку в центрі зайнятості? На сьогодні на обліку зареєстровані безробітними понад 10 тисяч осіб. Які тенденції щодо кількості осіб, які реєструються на обліку? Останні роки вона є стабільною. І ми маємо частково в своїй області сезонний характер. Це є реєстрація в зимовий період збільшується. Починаються весняно-польові роботи. Є можливість працевлаштувати і знайти роботу. Більше вакансій для шукачів роботи. В літній період це є набагато вищі темпи працевлаштування. Набагато більше осіб знаходять роботу і самостійно за допомогою служби зайнятості. І при підході осіннього періоду знову закінчується, все-таки наша область аграрна, кількість безробітних завжди на зимовий період збільшується. Незначно, але збільшується. А які фахівці нині на Тернопільщині переважно шукають роботу? На сьогодні, за інформацією роботодавців, є потреба в таких спеціалістах. Це менеджери різної ланки, інженери різної ланки, бухгалтери. Серед працівників, робітників, це є кваліфіковані робітники, в тому числі і в будівельній галузі, і це є працівники сфери обслуговування, це є кухарі, офіціанти, перукарі. Тобто такі особи наразі є потрібні, такі фахівці на ринку праці? Звичайно. А от ті люди, які приходять до вас з питаннями пошуку роботи, то зазвичай яку вони освіту мають і яку роботу шукають? Якщо проаналізувати осіб, які перебували зареєстровані в службі зайнятості на початок цього року, то серед них 40% – це особи з вищою
освітою. Незначна кількість – це особи, які займали робочі місця, що не потребують ніякої підготовки, це є різноробочі. І майже 50% – це особи, які займали робочі місця, це кваліфіковані працівники. А що ви можете запропонувати особам з вищою освітою? Ну, звичайно, ми можемо запропонувати тільки ті вакансії, які подає роботодавець. І в той же час, дійсно, найбільше вакансій – це є менеджери, це є бухгалтер, це є економісти і, звичайно, інженери. Наскільки питання перекваліфікації наразі актуальне для особи, яка шукає роботу? Якщо стоїть питання проблеми з працевлаштуванням безробітного, якщо особа втратила кваліфікацію, деякий період перебувала вже в стані безробітного, і часто перед її працевлаштуванням треба підвищити кваліфікацію. Ми підвищуємо кваліфікацію цієї особи за рахунок коштів з фонду сприяння зайнятості. І дуже часто безпосередньо у роботодавця на робочому місці. В цей час людина має можливість пристосуватися до колективу, роботодавець оцінити його як фахівця. І дуже часто потім ці особи залишаються і працюють на даному робочому місці. Якщо громадяни мають професію чи спеціальність, за якою є проблема працевлаштування, які рідко з'являються на ринку праці, звичайно, ми рекомендуємо здобути за допомогою служби зайнятості якусь професію, ту, яка є на актуальна сьогодні на ринку праці. І на сьогодні служба зайнятості здійснює підготовку тільки за потребою роботодавців. Також сьогодні керівник Державної служби зайнятості наголосив на тому, що у Німеччині, наприклад, немає такої актуальної проблеми безробіття, тому що там практикується дуальна система здобуття освіти. Тобто особа здобуває, наприклад, вищу освіту і також ще паралельно робітничу професію. На вашу думку, наскільки актуально, наприклад, запровадження такої ідеї в нашому регіоні? Тут служба зайнятості працювала завжди на випередження. Ми дуже активно працюємо з учнівською молоддю, з батьками і з педагогічними колективами, і саме з орієнтації на здобуття робітничих професій, ті, які актуальні на ринку праці з старшокласниками. Ми працюємо в напрямку, що не обов'язково здобути спеціальність, тому що саме сьогодні вона мені подобається. Все-таки ще треба орієнтуватися на можливості працевлаштування і реалізації себе за цим фахом. І, напевно, така робота, якщо вона буде проводитися і службою зайнятості. Профорієнтаційна робота на високому рівні буде в школах. Може, ті же батьки, які мають бажання тільки здобуття вищої освіти і бачать свою дитину тільки якимось фахівцем і випускником вузу. Все-таки, напевно, частина з них переорієнтується і зрозуміє, що забезпечити дитину роботою – це дати можливість здобути професію кваліфікованого працівника. Це, напевно, в майбутньому тій дитині знадобиться більше, ніж диплом вищої освіти. Враховуючи ситуацію, що до нашого регіону прибувають переселенці, наразі їх нараховують до 2,5 тисяч, як відбувається працевлаштування осіб, які приїхали зі Східної України? Ну, дійсно, ми з 2004 року з весни зустрілися з цією проблемою. Це з'явилася нова категорія квотована осіб, з якими ми працюємо. Ну, за весь цей період до нас звернулося понад 550 внутрішньопереміщених осіб. І завдяки тісній співпраці з роботодавцями, з соціальними партнерами, майже кожного другого нам вдалося працевлаштувати. Ми працевлаштували майже 260 таких осіб. Навіть 70 педагогічних працівників, які звернулися до нас, понад 30 нам вдалося працевлаштувати. При тому, що дійсно проблема з працевлаштуванням педагогічних працівників в області стоїть гостро. Працюємо з цими особами. Законодавство стимулює роботодавця щодо прийняття на роботу саме внутрішньопереміщеної особи. У випадку працевлаштування службою зайнятості зареєстрованого безробітного з числа внутрішньопереміщених осіб до роботодавця, він має право на компенсацію заробітної плати, виплаченої цій людині з коштів фонду загальнообов'язкового соціального страхування на випадок безробіття протягом півроку, якщо період роботи цієї особи перевищує рік. Роботодавці
погоджуються працевлаштовувати осіб, переселенців. Ну, звичайно, якщо вдалося працевлаштувати кожну другу особу, яка шукала роботу з даної категорії, то звичайно. Яка ситуація з працевлаштуванням учасників бойових дій, які повернулися із зони антитерористичної операції? Щодо працевлаштування учасників, демобілізованих учасників АТО, звичайно, теж виникає багато проблем. Це і та ж проблема, що в основному вони проживають в сільській місцевості і робочі місця трошки віддалені від них. Є така теж проблема, що в них низька мотивація до праці, в зв'язку з чим? Низька заробітна плата в вакансіях, які пропонують роботодавець. А допомога по безробіттю в даних осіб висока, тому що на період служби, на контрактній службі вони отримували високу заробітну плату. І тому деколи навіть цьому учаснику АТО невигідно працевлаштовуватися на вакансію з заробітною платою 3200, якщо в нього допомога 7000 по безробіттю. Як склалася ситуація з пошуком роботи для учасників бойових дій, пропоную переглянути сюжет. Боєць АТО Олександр Синьовський отримав поранення у місті Дебальцеве. Після демобілізації шукав роботу впродовж 2 місяців. Каже, виникали проблеми, та йому все ж вдалося працевлаштуватись. Так, звертався, я був зареєстрований в центрі зайнятості, але я не зміг знайти у них роботу по своєму профілю, тому я відмовився від їхніх послуг. Пошук роботи я почав з вересня місяця і знайшов її на початку грудня. Вакансій було для мене достатньо багато, тобто я зміг вибрати собі ту, яка мені більше всього підходить. І відмови так були, оскільки в мене я отримав інвалідність через те, мені не всяка робота підходила, і тому просто відмовляли, говорили, що, наприклад, друга група інвалідності їм вже не підходить, тобто їм потрібно максимум, що вони можуть взяти з третьою. Доброволець Сергій Коновал зазначає, що після повернення додому йому вдалося швидко адаптуватись та знайти роботу. Проблем як таких не було ніяких, але цю роботу, яку я шукав, то я шукав за допомогою інтернету. Я, в принципі, ніколи не звертався як служба зайнятості. Труднощі щодо працевлаштування бійців пов'язані з недостатньою кількістю вакансій з належною платою праці. Частина атовців потребує медичної та психологічної реабілітації. Лише третина демобілізованих готова приступити до праці. Кожен четвертий через місяць, кожен третій аж через півроку, каже заступник голови обласної спілки учасників АТО Катерина Бойко. Ну, насправді проблеми є, і я би хотіла виділити 2 основних аспекти. Перший аспект – це коли хлопці приїжджають і вони ще не соціалізовані, тобто не пройшли соціальну адаптацію, вони не готові ще до мирного життя. І навіть коли вони працевлаштовуються, ну, робочий колектив, трудовий колектив, вони їх трошки не сприймають. І це людині важко адаптуватися на новому місці роботи. Це є перший аспект. І другий аспект, безперечно, що не готові працевлаштувати учасників АТО. Нам вдається деколи по знайомству, на особистих якихось домовленостях давати рекомендації бійцям, але це переважно або охоронні фірми, або таксувати, або сфера обслуговування на якісь такі більш престижні посади бійці АТО не можуть претендувати. З березня 2015 року до базових центрів зайнятості області звернулись понад 2000 учасників АТО. За 2018 рік працевлаштували 691 особу, з них 70 отримали допомогу по безробіттю. Одноразово для організації підприємницької діяльності 182 бійці. Отож, як ми побачили у сюжеті, бійці антитерористичної операції стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням саме. Як можете їм допомогти? Ну, перше, це звичайно, ці особи дуже часто, як вже зазначено в сюжеті, потребують додаткової реабілітаційної підготовки. І вони не завжди готові зразу приступити до праці, тому що вони хочуть поправити своє здоров'я, дійсно є психологічні аспекти. В якому напрямку працюємо? Дуже часто учасник АТО, перебуваючи в зоні АТО, втратив свою кваліфікацію вже як фахівець. І він потребує професійної перекваліфікації, підвищення кваліфікації на робочому місці. Орієнтуємо їх в цьому напрямку. Понад 700 осіб, колишні учасники АТО, виявили бажання займатися підприємницькою діяльністю. Служба зайнятості допомогла їм в цьому. Ми провели для них семінари
ознайомили з основами підприємництва, їм допомогли написати бізнес-плани, і ці особи отримали одноразову допомогу по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Держава мотивує якось роботодавців для того, щоб вони брали на роботу саме бійців АТО? Щодо мотивації роботодавця і стимулювання, то ця категорія віднесена до квотної категорії. Це для цієї категорії, так як і для всіх інших, які перераховані в статті закону пільгових категорій, це є і матері-одиночки, це є матері, які виховують дітей до 6 років, це є діти-сирости, неповнолітні особи. У кожного роботодавця, відповідно до законодавства, має працювати до 5% осіб зазначеної категорії. І ті ж учасники, демобілізовані учасники АТО, перераховані в цій квотній категорії. А яка ситуація з працевлаштуванням осіб з інвалідністю в нашому регіоні? Щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, теж однозначно труднощі ті самі, які і працевлаштування і учасників АТО. Це є і низька мотивація до праці, тому що низький рівень заробітної плати, і невідповідність проживання. Однак теж роботодавцям заброньовано робочі місця. Це 4% від працюючих на підприємстві. Ми тісно спрацюємо з фондом інвалідів, соціального захисту інвалідів, які контролюють укомплектування цих робочих місць. І такий же відсоток практично інвалідів працевлаштовується, як і інших шукачів роботи. А якщо, припустимо, особа хоче здобути другу вищу освіту, чи може вона скористатися допомогою центру зайнятості? Щодо другої вищої освіти, то на початку створення служби зайнятості дійсно можливо була можливість фінансування отримання другої вищої освіти. Але оскільки це велике використання коштів, на сьогодні служба зайнятості для осіб, яким виповнилося 40-45 плюс років, надає можливість дійсно отримати освіту, видається ваучер на здобуття освіти. А що ви порадите випускникам вищих навчальних закладів, які вперше стикаються з проблемою пошуку роботи? Ну, звичайно, я як фахівець служби зайнятості їм можу порадити звернутися в службу зайнятості. Чому? Тому що у нас є інформація про вакансії, які зареєстровані в всій Україні. Молоді, мобільною. Навіть якщо відсутні вакансії за їх фахом в нашій області, в районі, які вони проживають, вони можуть переглянути всі вакансії, ознайомитися з ними і знайти собі роботу навіть в іншому регіоні. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальником відділу організації сприяння працевлаштуванню обласного центру зайнятості Валентиною Нікуліною. До зустрічі в ефірі.